Сергій Ребров офіційно став головним тренером національної збірної України із футболу. Вона майже півроку не мала керівника. Ребров – колишній нападник збірної України київського «Динамо», лондонського «Тоттенхема» та низки інших команд. Його разом із одноклубником по «Динамо» та збірні Андрієм Шевченком називали найкращою зв'язкою нападників у світовому футболі. Тренерську кар'єру він розпочав у 2009 році. Ребров став 14-м головним тренером в історії збірної України. Перед цим він очолював найтитулованіший клуб Об'єднаних Арабських Еміратів. Дебют нового тренера відбудеться 12 червня. Збірна України в межах відбору на Євро-24 зіграє проти Німеччини. Хочу подякувати кнопочку Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність, за те, що дають нам намогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України. Та я сам особисто та вважаю, всі українці і надалі будуть допомагати, як можуть, Збройним силам та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. І для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, ставте вподобайку та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас – просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. І це останнє повідомлення випуску. Дякую всім глядачам, хто стежили за нашим інформаційним марафоном протягом дня. Прощаємося з вами. До завтра. Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Ми працюємо на Східному фронті від 2014 року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам. За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія. Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу. Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв. І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики. За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше, ніж 500 000 гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую. Дивитись програму Української служби голосу Америки «Час Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Відповідальність за руйнування, спричинені цією війною, війною на Росії. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, коментуючи підрив Каховської ГЕС. Сполучені Штати тісно співпрацюють із українським урядом, аби з'ясувати, що призвело до катастрофи. Однак у Білому домі наголошують,